зараз і в госпіталі, і в лікарнях є люди, які отримали поранення, які проходять лікування, які проходять реабілітацію. І для них це теж велике визнання. Ще більше визнання – це для тих, хто знаходиться зараз на нулі. Табличку з новою назвою вулиці передали до Дніпровського метрополітену. Незабаром її повісять на будівлю підприємства. Серед присутніх В'ячеслав. Чоловік працює на підприємстві охоронцем. Його син з перших днів війни у лавах 128-ї бригади ТРО. Мій син з березня 22-го року служить в цій бригаді. Дуже приємно, що саме цю вулицю перейменували на честь цієї бригади. Коли створювалася ця бригада, я пам'ятаю дуже, як я взагалі про це дізнався. Я свою старшу доньку повіз в центр міста, там де ракети стоять, показати, як люди готуються, там коктейлі Молотова, все. Я побачив на обідраній картонці напис, що створюється нова бригада ТРО і звертайтеся за такою-то адресою. Да. Цей шлях, який пройшли за півтора роки, він символізує величезну від картонки, на якій написано «створюється бригада, звертайтеся туди». До вулиці – це символ того, який величезну відстань пройшла ця бригада. Бійці кажуть, вулиця на честь бригади – це визнання подвигу дніпрян, адже служать ній здебільшого саме мешканці міста. Чоловіки та жінки, які з початку повномасштабного вторгнення пішли обороняти нашу землю. Це тепер буде музейний експонат, і буквально сьогодні ми його передамо до музею історії Дніпра. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.